було прийнято рішення більшості фракцій щодо голосування за позбавлення недоторканності 6 депутатів. Хочу нагадати, що фракція Народного фронту – це фракція, яка пройшла Майдан, яка 3 роки назад взяла на себе відповідальність за майбутнє нашої країни, розбудову єдиної європейської незалежної держави Україна. І тому це одне з наших головних тез нашої програми, нашої партії, наших, це те, що ми кожного дня впроваджуємо в житті, це те, що ніхто не повинен ховатися за недоторканністю. Тому впевнений, що наші колеги зможуть довести свою правоту в судах. І я очікую від органів по боротьбі з корупцією наступних подань на одіозних представників режиму Януковича, які досі не подані в зал, які перебувають в залі, так званої п'ятої колони Кремля. Вважаю, що жоден з керівників новостворених органів по боротьбі з корупцією не будуть покривати своїх колег народних депутатів по таким же самим поданням.